Туди, куди приходила Росія, ніхто не виходив їх зустрічати з російськими прапорами. Блогери, які приїжджають на ці зруйновані території, вони визнають, що люди там не раді приходу Росії. Навіщо ви прийшли? Навіщо ви зруйнували все наше життя? Навіщо ви це зробили? Вітаю з вами Світлана Сліпченко з проекту VoxCheck. Це подкаст. Поговоримо, де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. Подкаст підготовлений у межах реалізації проекту «Про ООН. сприяння безпеці людини в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною, що реалізовується за фінансової підтримки уряду Японії. Сьогодні з нами в гостях Денис Казанський, журналіст, блогер і письменник. Говорити будемо про міфи, фейки і стереотипи стосовно Донбасу та Сходу України. Денисе, вітаю. Вітаю. Для початку розкажіть, будь ласка, з вашого досвіду, які міфи і стереотипи про схід України, про Донбас, про українців на сході вам доводилося зустрічати найбільше. Ну, скажімо так, стереотипи бувають різні. Ми, якщо обговорюємо саме якісь руйнівні стереотипи, да, деструктивні, а то безумовно це стереотипи, які, по-перше, таврують населення з Сходу як. Абсолютно загальне там антиукраїнське, проросійське, що там нема українців, що ці люди ніколи не мали нічого спільного з Україною. Є такий стереотип. Є стереотип, наприклад, який вже просувався політиками, який виник вже наприкінці, напевно, 90-х років, от десь так, да. Це стереотип про те, що ніби схід України годує всю іншу Україну. Ніби от на сході люди працюють там, їх цим всі користуються, їх експлуатують да, мешканців Сходу, а от в інших областях нібито живуть люди, такі нероби, які нічого не роблять, і живуть за рахунок Донбасу. І це от такі вороги, вороги да, для мешканців Донбасу. Тобто був такий стереотип, можна ще пригадати там декілька стереотипів, які стосувалися, скажімо так. Вже подій нашого останнього часу, да, це стереотипи 2014 року про те, що ніби весь Донбас як один піднявся, значить, проти України, пішов на так званий референдум, проголосував за те, щоб відділитися. Весь Донбас там тотально проросійський, весь Донбас там. Пішов на барикади, воював з Україною. Насправді, як неоднократно не визнавали самі росіяни і їхні бойовики, то дуже такий нікчемний жалюгідний відсоток населення. Насправді. Пішов у ці збройні формування, тобто, але якщо так от казати Донбас, то звісно асоціації у багатьох це там ДНР, там сепаратизм, проросійські рухи, якісь бойовики. Ну от так таких стереотипів багато, і вони, скажімо так, є як такі, що вкорінені в історії, яким вже багато років, а є такі, що от виникали буквально на наших очах. От якраз наступне питання у мене було стосовно цих, напевно, вкорінених стереотипів. Чи вони були породжені саме впливом російської, а можливо навіть радянської пропаганди в Україні? Чи вони виникли якось органічно в українському суспільстві? Як на вашу думку? Так, були такі стереотипи, стереотипи, які були народжені ще, напевно, радянською пропагандою. Ну вони більше, напевно, стосувалися не стільки Донбасу, скільки сприйняття мешканцями Донбасу інших мешканців України. Це, наприклад, там, стереотип про те, що значить, на Заході України живуть якісь фашисти, ну, такі стереотип. Да? От він йде ще там, з радянських часів. А взагалі, в більшості так, це стереотипи, які підтримувалися або повністю виникали за участі Росії, або є інший такі вид стереотипів, які народжували саме оці проросійські політики з Донбасу, які просто використовували їх в своїх інтересах, а Росія могла допомагати їм. Тобто, от, ну, наприклад, той самий стереотип про те, що Донбас усіх годує, да, годує всю Україну, то це стереотип, конкретно, який повністю просувався от за допомогою політтехнологів партії регіонів, політики партії регіонів. Тобто, ці Донецько-Луганські кримінально-політичні клани, які об'єдналися і створили політичну силу партію регіонів, вони використовували цей стереотип, щоб. Стравити громадян України, тобто громадян, які мешкають на Сході, фактично налаштувати вороже до громадян з інших областей, там, де не голосували за партію регіонів, і за допомогою от так такого ходу, такого досить нехитрого, мобілізувати свій електорат. Тобто я дуже добре це пам'ятаю, у мене десь збереглися навіть ті газети, агітки гідки от 2004 року, коли були вибори між Ющенком та Януковичем, як саме політтехнологи Януковича в газетах Януковича і партії регіонів прямо писали, що дивіться, електорат на заході України, електорат Ющенка, дисципліновано пішов, іде на вибори. Вони більше проголосують, вони оберуть за нас. Тобто не сидіть вдома, ідіть, ви бачите от наші вороги. Вони, типу, об'єднані. А ми, типу, гірше сплочені там один з одним. Тому треба, от так само Тобто, от була така мобілізація. Вони створювали ці політики у Донбасу. Таке враження, що це така фортеця, да, яка знаходиться в облозі, що ледь не вся інша країна проти Донбасу. і от, Саме тому Донбас має там триматися разом? Донбас має голосувати там за своїх, як казали, да завжди що краще бандити, але свої? От голосуємо за Януковича, тільки от свої наші регіонали вони зможуть захистити Донбас від усіх тих поганих, значить, мешканців з інших регіонів України, які хочуть за рахунок Донбаса щось отримати. А як ви вважаєте, чи є? Міфи або стереотипи, а може і відверті фейки російської пропаганди, які стосуються сходу України, людей, які проживають на сході, які за останній час нарешті вдалося подолати, і у що українці перестали нарешті вірити, і що відповідно зіграло нам точно на користь, якщо фейки більше якісь на нас не впливають. Ну от, на жаль, такі, що прямо повністю вдалося подолати, такого немає тому, що ну ви знаєте, це дуже важко вирахувати. Тобто ми ж не проводимо от, досліджень конкретних там, по фокус-групах, щоб зрозуміти, як саме люди ну, от, реагують у відсотках, так, от, от, раніше у що вони вірили, у що перестали вірити, чи навпаки. Це цікава тема для досліджень. От, мені здається, що такі дослідження потрібні, але я їх не бачив точно. Але, от, так, за власними відчуттями, ну, я можу зрозуміти, що, напевно, от, після 2014 року дійсно стала. Відпадати оця, ну цей от головний міф напевно російської пропаганди про тотально про російський Донбас, тому що той Донбас, який залишився під контролем України, він е, був ну зовсім не проросійський. і ми побачили це навіть, от в коли Росія вже в 22-му році розпочала повномасштабну агресію. Ми побачили, що якщо в 2014 році от на, в містах Сходу України, не лише Донбасу, да й там навіть на Запоріжжі, на Харківщині, були люди, які прямо от ходили на мітинги проросійські з російськими прапорами, все то зараз. Туди, куди приходила Росія, ніхто не виходив їх зустрічати з російськими прапорами. Була зворотня картина, коли навпаки виходили. Ну це більше стосувалося там Херсонщини Запоріжжя, але і там же ж були проросійські настрої. І на Донбасі були, ну принаймні, ці проросійські мітинги. Я добре пам'ятаю, в 2014 році вони були всюди. Зараз ми не побачили жодних людей з російськими прапорами. Більш того, Росія не могла навіть знайти. А, ну, фактично, да, от на кого спиратися на цих регіонах на цих територіях захоплених? Вони самі скаржаться, що їм доводиться завозити з Росії. Там і вчителів привозили, і якихось. Таких дрібних функціонерів, щоб просто керувати цими територіями, бо не існувало от якогось серйозного такого проросійського руху чи якихось осередків, ну, якихось людей на якихось можна було спертися. І зараз Росія, ну фактично, знов-таки Луганщину, да? ми бачили, Росія захопила північ Луганської області, і люди виходили там з в Сватовому. В... Старобільську, ну я є навіть ці відео, їх можна підняти. От, я не пам'ятаю всі міста, але люди виходили прямо з українськими прапорами. І вони казали, що ми не хочемо Росії, Вони намагалися там якось зустрічати, оці, там, блокувати пересування російських колон. Тобто ми побачили абсолютно іншу картину. Ні, не було натовпів, які там вискочили і з російськими прапорами зустрічали Росії. І зараз е, навіть ці російські деякі там, блогери, які Приїжджають на ці зруйновані території, вони визнають, що люди там не раді приходу Росії, що ну в них все зруйновано, вони живуть у жахливих умовах, і вони так і питають навіщо ви прийшли, навіщо ви зруйнували все наше життя, навіщо ви це зробили? Тобто, і я постійно бачу це скарги да, самих російських окупантів на те, що їх у цих захоплених містах їм не раді, що дуже великий відсоток. Мешканців в цих містах за Україну і в тому числі здає позиції російської армії, українській армії. Да? Тобто, це вони визнають майже всі. І я думаю, що це такий вагомий сув. Тобто, ми бачимо тепер, що дійсно скоріше. В Росії розсипався цей міф про російський, про російський Донбас. Да, і я бачу, як в самій Росії вже утворюється інший міф, що на Донбасі там всі якісь там напівукраїнці, всі якісь неправильні росіяни. І я дуже багато бачу саме з боку от російських якихось коментаторів такого негативу до мешканців Донбасу. що Ну, типу, вони не достойні того, щоб ми їх там так звільняли. Ну і багато такого. Так, що вони типу, ми їм прийшли, їх звільнили вони ще й на раді, вони такі невдячні. І я багато такого бачу раніше, я не бачив таких коментарів. А можливо, ось це розочарування. Так званим звільненням, як це називає російська пропаганда, е, можливо, це вже певні зрушення до того, що росіяни прості, навіть російські журналісти вони не задоволені і політичним керівництвом. і Можливо, це якась ознака, що зсередини російського суспільства починаються вже деструктивні процеси, чи е, це вже занадто далека перспектива. І поки що ми можемо просто е, ну, з таким обережним оптимізмом спостерігати. Гати, що такі невдоволення просто існують, а далі дати цьому розвиватись, ну я можу сказати так. Я не знаю, які я як, на наскільки це може вплинути в перспективі, але загально це навіть не стосується тільки Донбасу, це стосується в цілому цієї агресивної війни проти України. Вони розраховували абсолютно на інше. У них дійсно є велике розчарування, тому що їх переконували і російська пропаганда, вона вся. Майже в один голос про це казала, що Україна буде зустрічати росіян з квітами, що тут всі будуть тільки так, раді. Так, пам'ятаю ці закиди, і наскільки це не оправдалося абсолютно, і вони самі були в полоні цих стереотипів. Я думаю, що тому вони приблизно і так легко да на початку там підтримували війну, тому що їм здавалося, що це дійсно буде якась от. Ну, як вони в Казахстані зайшли, і там перед вторгненням в Україну були в Казахстані там політична криза, якісь вуличні там сутички. І Такаєв запросив Росію, щоб вона допомогла, і зайшли російські війська і допомогли Такаєву там втримати владу. І от я думаю, що вони думали, що тут буде приблизно так, лише буде різниця, що замість Такаєва буде якийсь Медвічук, і вони там виженуть там, Зеленського, да, чи там якусь українську владу. І, а, значить, поставлять Медвідчука, Азарова, там, Януковича, кого, кого вони там ще у них є там колекція а, цих українських значить, да, і вони от, їх хотіли сюди завезти. А після того, як вони побачили, що нічого спільного з реальністю цей міф немає, і українці навіть на Донбасі, не кажучи вже про інші регіони, налаштовані вороже і дуже негативно. Вони просто зрозуміли, ну що це такий клінч, Тобто, ну це війна надовго, з великими жертвами. Вони не розраховували на це. І в цьому плані, звісно, в них є розчарування. І в цьому плані вони, звісно, задаються питаннями, навіщо таке. Треба було такою ціною, навіщо нам ці руїни Бахмуту, де загинули там десятки тисяч вже росіяни? Це підтверджена з їхнього боку інформація. Якщо ми отримали там просто руїни і ну, попіл, навіщо це? І ну, в принципі. Раціональних відповідей на ці питання не існує, тому звісно, це розчарування воно шириться Росією? Насправді радує, що росіяни переживають таке розчарування. Утім, хотіли також поговорити про українців, які залишаються у районах, які перебувають поза контролем уряду України. Як ви думаєте, наскільки сильним там є вплив російської пропаганди, і чи могли інші якісь додаткові фактори все-таки негативно вплинути на ставлення українців до? України загалом до нашого проєвропейського, пронатівського шляху, до демократичних цінностей, які ми розбудовуємо, от, зокрема, ви згадували ці незаконні так звані референдуми, які проводилися в Донецькій, Луганській, Запорізькій Херсонській областях. Чи могли ці референдуми теж якось поглибити вплив російської пропаганди на українців? Можливо, зневірити їх у можливості повернення у е, склад України у території, які перебувають під контролем уряду України. Як яка от тут можлива ситуація з тими, хто довго залишається на цих територіях. Ви знаєте, тут ситуація неоднозначна, тому що, ну, по-перше, вплив пропаганди наразі там, це не основне, що впливає на наших громадян, а тому що зараз пропаганда вона дійсно відійшла навіть не на друге, на третій план. Зараз там. Фактично впливає голе насильство. Тобто це просто терор, те, що там відбувається. І ну, в, такому, в такій ситуації вже знаєте, про пропаганду не доводиться особливо казати, тому що не вона є визначальною. Там просто терор, коли люди, які в дещо, дечому проявляють свою, свою незгоду з окупацією, з діями Росії або якось. Дають зрозуміти, що вони за Україну, вони стають просто жертвами викрадень, тортур, декого просто вбивають, на жаль, і ми знаємо багато таких прикладів в будь-якому звільненому місті, коли заходить українська армія. Ми знаходимо також потім кладовище, поховання людей, які були там викрадені, вбиті, в яких зв'язані руки, тобто є сліди катувань. І сліди розстрілів, і ми бачили це і в Ізюмі, і в Херсоні, і на Київщині, коли Росія тільки заходила. Тому ви знаєте, зараз російська пропаганда, вона, ну як мені здається, але я побачив таку знаєте, деградацію. Мені здається, що вона навіть вже й не ставить собі за мету переконати. Українців в чомусь да, чи там європейців, вона розрахована виключно на внутрішнього споживача російського. Тому що те, що кажуть на російських телеканалах, воно не може бути привабливим в будь-як ну, це не поверни, як не намагайся це е, намагатися зрозуміти. Да, це не може бути привабливим для українців, тому що ну, вони прям так відкритим текстом кажуть, що там це, хахли, недобіти, і, значить їх там надо там, надо убіти, там то 2 мільйони, то 5 мільйонів. Ну, це вони називають різні цифри, і вони прямо от з такою ненавистю постійно кажуть про те, що треба бомбити українські міста, там, стирати їх з поверхні землі. І якщо раніше вони намагалися ще це вдавати, що ми йдемо там звільняти, ми допомагаємо, то Зараз, ну, вот, Соловьев,, там, Скобеев, вони кажуть, что там, давайте Харьков рознесем, вообще, то есть, вот на канале Соловьев Лайф є така Юлія Вітязєва, вот она недавно. Написала вона сама з Одеси, втікла в Росію, і вона пише, що а мені, ви знаєте, вже не потрібна Одеса. Якщо так вони, типу, впираються, от не хочуть, значить, добровільно до нас там здаватися йти. Я хочу, щоб на місці всій України був котлаван. Ну, у мене навіть є скрін цього поста. Я його зберіг і розміщав в своїх соціальних мережах. Це просто такий яскравий приклад. Їх дуже багато таких прикладів. Це просто один з них. І ну, це заклики до геноциду. І коли вони закликають до геноциду, то скільки ти б не був проросійським українцем, ну це важко а, ну якось виправдати, і важко це сприймати. Ну Позитивно, да? я знаю багатьох проросійських, більш-менш да, налаштованих за Росію українців, які просто плюються тепер в той бік і кажуть, що ну, це неможливо. Там просто якийсь нацизм, ненависть тотальна до всіх українців, не зважаючи вже там на погляди, да, на політичні якісь уподобання. І тому. Я думаю, що зараз ця пропаганда вона налаштована на внутрішню російську аудиторію, щоб її мобілізувати, щоб нагнітати цю ненависть до України і виправдати ці звірства. Бо росіяни ж бачать, що ну, відбувається щось не те. Вони ж бачать, що у нас постійно прилітає щось там вибухає, то в супермаркет попадуть, в б'ють людей, то в багатоповерхівку. І вони зараз, їхня пропаганда, от вона. Має на меті для росіян розповісти, що це все правильно, це все добре, і от вона працює на них. А українців вони там, де вони захопили ці території, вони приборкують лише терору. Що стосується якихось там, ну скажімо так, переконань людей да, їхніх, ну, скажімо так, їхньої здатності там змиритися чи не змиритися, то я, ми всі бачимо да, цю ситуацію, що Росія намагається. Передусім вигнати з тих територій людей, які так чи інакше там симпатизують Україні і не погоджуються з тим, що робить Росія, вони проводять таку як етнічну чистку. От те, що ми бачили на Донбасі з 2014 року, це була така м'яка етнічна чистка, коли найбільш активних ну фактично залякали, заарештували, викрали. А більшість людей просто вимусили виїхати. І там відбувається цей відбір, коли залишаються люди, які так чи інакше погоджуються з тими е, про, ну, порядками, які приносять з собою Росія, да? погоджуються жити в цій реальності. Ті, хто не погоджується, вони виїжджають, і таким чином, да, Росія зачищає ці території від е, українського населення і від, в принципі, будь-якого населення лояльного Україні, яке не може жити в умовах окупації. Цікаво, тому що я попередньо очікувала, що все-таки у нас буде гілка ця розмови про вплив російської пропаганди, і відповідно у мене наступне питання виникало щодо реінтеграції тих українців, які залишилися на територіях поза контролем уряду України. Утім, тепер здається, що якщо на людей там російська пропаганда не впливає, то так багато розмов про реінтеграцію. Чи вона тоді потрібна? Якою взагалі має бути політика держави для реінтеграції тих українців, які залишилися на територіях поза контролем уряду України? І чи це дійсно має бути от саме інформаційна компонента? Її має бути багато? Чи взагалі мова насправді має йти про якісь абсолютно інші механізми, якщо російська пропаганда не має такого сильного впливу на українців у тих районах і регіонах? Ну, дивіться, давайте розрізняти райони, які були окуповані з 2014 року і з 2022. Ми побачили вже, коли українська армія звільняла територію окуповані в 2022 році, то там люди виходили з українськими прапорами і радісно зустрічали українську армію. Ми ніде не бачили якихось проблем, тому що, ну, я так думаю, що. Знов таки це не було ніде відповідних досліджень, але ми це бачимо да на власні очі. Це такі наші спостереження і відчуття, що просто найбільш проросійська частина населення ну ці активісти, да, які співпрацювали з окупантами, да, радісно їх зустрічали. Вони втікають разом з Росією, тобто вони просто не залишаються. Вони виїжджають і відповідно залишається населення українське. Ну, принаймні, так ми побачили в Херсоні. Да? От всі, хто в місті зустрів Росію і співпрацював з окупаційною адміністрацією, коли Росія відступала, втекли з Херсону. Відповідно, в Херсон війшла українська армія. Ми бачили ці відео, де вийшли люди на вулиці, зустрічали, зустрічали ЗСУ. І, в принципі, все. Тобто, от вам ситуація. Тобто, можливо, на когось там і впливала російська пропаганда, але ми ніяк це не бачимо, ніякого прояву зовнішнього нема. Так само там було в Ізюмі, на Харківщині. І е, якщо ми беремо території вже окуповані з 2014 року, там картина інша. Да, безумовно, ці території піддавалися впливу російської пропаганди дуже довго, але маючи перед очима цей приклад. Ну, от, скажімо, як поводить, поводить себе цей проросійський актив, ми теж можемо спостерігати, що з великою долею імовірності проросійські люди після звільнення тих чи інших міст просто поїдуть в Росію. Вони ж мають же там російські паспорти, все вони будуть відступати. З російською армією, тобто проблеми, як то кажуть, а що ж ми будемо робити там з цими бойовиками, а що ж ми будемо робити там з умовним Пушиліним, з якимись там депутатами ДНР, та їх не буде тут. Вони разом з Росією підуть. Якщо Росія піде, наприклад, з Луганська, то вся окупаційна адміністрація Луганська збере чемодани і піде також в Росію разом з російською армією. Тобто, ця проблема перед нами стояти не буде. Швидше за все. А звичайні люди, звичайні громадяни, так з ними безумовно доведеться працювати. І тут інформаційна складова важлива. Але знову таки основне більшість людей, ну, Знов, наскільки ми можемо знати за нашими враженнями, бо ми не маємо просто досліджень точних. Да? Наскільки ми за нашими враженнями про це можемо судити, більшість людей хоче просто нарешті якоїсь нормалізації, бо ну це фактично ті люди, вони живуть в умовах там бойових дій, війни, сірої зони, вже 10 років, ну майже 10 років. Да? І вони хочуть просто жити нормально, спокійно, і вони хочуть, щоб з'явилася робота, вони хочуть, щоб була нормальна зарплата. І якщо буде просто оця нормалізація, я думаю, ми можемо очікувати, що більшість людей просто вбудуються в цю нормалізацію і будуть намагатися якось, нарешті, будувати просто нормальне життя для себе, там, для своїх дітей. Безумовно, треба буде з ними там працювати, спілкуватися. Їм дуже багато там промивали мізки, теж але знов-таки повторюсь: найбільш активні, такі непримиримі, фанатичні. Я думаю, що вони все ж таки з російською армією поїдуть, тому що наразі ми не бачимо жодного прикладу, щоб десь залишився якийсь там, умовно кажучи, проросійський такий активний, якийсь там актив, ну, та, там, активний там, спільнота, десь в будь-якій території, яка б зараз там. Намагалася якось там, ну скажімо так, деструктивно працювати на шкоду України? Ми такого не бачимо, таких прикладів. І якщо ситуація буде так само розвиватися надалі, ми їх думаю, не побачимо. Що ж, тоді ми маємо таку свою рідну пораду щодо реінтеграції українців. А як щодо порад для от нас, всіх для всіх наших слухачів виглядачів, глядачів, як на побутовому рівні щодня, Посилювати і примножувати свою стійкість до тих ворожих вкидів, які ну принаймні за нашими спостереженнями Росія все-таки намагається робити в український інформпростір, намагається робити вкиди і у західний інформаційний простір. Врешті-решт, ви згадували на самому початку і про політиків, які через популізм. Теж намагалися схилити виборців на свою сторону, використовуючи там різні, ну скажімо такі проросійські тези, як ми би їх назвали. Як від усього цього вберегтися, як розвивати своє критичне мислення і стійкість до міфів, стереотипів і пропаганди? Так, ну по перше, да, що саме поширює Росія, якщо ми візьмемо, да, то зараз це не класична пропаганда, да, не так, як раніше, умовно кажучи, що Україна це там погана країна, фейл стейт. А от Росія буде добре, прийде в Росії так круто. Такого вже не, нема, ну воно не діє просто тут ні на кого. І тепер їхні все, що вони вкидають, це якісь такі провокаційні матеріали, які просто вони намагаються подавати як не від Росії, да, а нібито від там якихось анонімних джерел, і вони просто направлені на те, щоб підірвати, скажімо так, віру в перемогу, да? тобто якісь от такі просто історії про те, що ось ось у України там все скінчиться, ось ось запад перестане допомагати. Ну, от от просто я ж кажу, це не пропаганда напряму, це такі про провокаційні маніпуляційні речі. Просто для підриву такого ну бойового духу, да можна так сказати. А значить, що робити, щоб розвивати критичне мислення? Ви знаєте, на, на жаль, ну просто це. Не те, що навіть якась особливість України, це в принципі у світі так. Більшість людей не навчиться. Да? Тобто, ну щоб ми як не казали, як би ми не закликали, тобто є люди, які просто не, які не будуть це робити, не будуть критично мислити, завжди є люди, які є прихильниками теорії змови, які є конспірологами, які будуть піддаватися на такі маніпуляції і пропаганду. І є, звісно, якісь ну, такі загальні універсальні поради, які не є оригінальними в. Вони нам не дадуть, я зараз не зроблю ніякого відкриття, да, щоб треба перевіряти інформацію, не довіряти, не брати інформацію з одного єдиного джерела, а користуватися різними джерелами. Да, тобто, не брати там одразу на віру інформацію, особливо з анонімних джерел, типу там якийсь телеграм-канал, який невідомо хто веде, як це часто буває, да? Тобто, треба. Завжди намагатися інформацію перевірити. Якщо ви щось побачили, особливо там якщо йде цитування якихось джерел, то треба намагатися подивитися оригінал, тому що дуже часто цитата просто викривлює те, що було сказано від початку. Тобто. Це дуже прості, очевидні речі, факт-чекінг, так званий. Да? Але ну, ми кажемо про цей факт-чекінг ну, вже роками, да? скільки у нас існує журналістика в Україні. Да? І ну, чи всі користуються факт-чекінгом? Ні. Ну, все одно будуть люди, які будуть все одно вестися на ці маніпуляції. Але єдиний рецепт, який може бути, це просто казати правду. Це. Казати, ну скажімо, очевидні речі, бо боротися з брехнею можна лише правдою, і на цю російську брехню, яку вони поширюють тут про Україну, про якісь там біолабораторії там і так далі, да, можна просто відповідати фактами і якоюсь там об'єктивною правдивою інформацією. Що ж, добре, Денисе, дуже вам дякую за цю розмову. Сьогодні нам разом вдалося розвінчати чимало міфів, стереотипів і відвертих фейків стосовно Донбасу та Сходу України. У наступних випусках ми будемо ще багато говорити про найрізноманітніші сфери нашого життя, освіту, культуру, історію. Підписуйтеся на наш канал та залишайтеся із нами. Бажаємо тихого та спокійного дня! І бережіть себе!